Я завжди, завжди була попереду всіх тих гумористичних артистів, які на Україні наші радували народ. Я знала, що я народна зірка разом з батальйоном Богом покликана для того, щоб мій народ отримував з кожним нашим концертом долю позитиву, щоб йому потім вистачило сили перебороти депресію, якось відволіктись від тяжких думок. І того, що ми будемо плакати кожен день в подушку, нічого не зміниться! А зміниться у вас тут, в душі. Тож сьогодні, як би то не було тяжко, але посміхнемося разом. 30 років я керую колективом. Цього року мав бути такий пишний, гарний юбілей. Артистів мало накликати в село, мало бути таке свято. Рашисти то свято не дали провести. Зараз не до свят. Але сьогодні є просто можливість на декілька годин забути свою віду. І згадати ті пісні, з якими лісопедний батальйон розпочинав. То було так далеко, то було під баян. Я ще така була красива і молода. Та почуття все і одразу. А найкращий спосіб це зробити, це подарувати вам попурі на пісні лісопедного батальйону.
хоч я не дам, скажу тобі на.